За минулу добу в Україні 3206 нових інфікованих і 1443 госпіталізованих. Померло 53 людини, одужали 1353. Критична ситуація на Прикарпатті. За минулу добу там виявили 515 нових випадків. У лікарнях не вистачає ліжок. На кордоні з регіоном встановили карантинні пости. Сьогодні закрили розважальні заклади. Кафе працюватимуть лише на виніс. Натомість гірськолижний курорт Буковель продовжує працювати. Це в той час, коли більшість світових курортів зачинені. І всі ми пам'ятаємо скандальні кадри з Буковелі. Натовпи туристів, ігнорування дистанції та масок. Крім того, прикарпатці, попри обмеження, продовжували гучно святкувати дні народження та весілля та масово ходити на служби до церков. І в області ніхто за цим не стежив та не карав за порушення. Також нині ріст хворих спостерігають на Закарпатті та на Вінниччині. Останні новини далі в репортажі. Прикарпаття щодня б'є нові рекорди не лише з інфікування і госпіталізації. Щодня в лікарні доправляють більше 200 хворих. Критично зросла кількість реанімаційних пацієнтів. Обласна лікарня – головний заклад регіону. Увесь терапевтичний корпус перепрофілювали під ковідне відділення. 150 додаткових ліжок роблять усе, що можуть. Перепрофільоване відділення неврологічного і нефрологічного профілю. За 3 години 30 ліжок у нас були заповнені повністю. Лікарня є багатопрофільна і крім ковіду, у нас є ще хірургічні відділення, які ми фактично не зможемо перепрофілювати. Аби прийняти хворих, додаткові ліжка облаштовують навіть у пологових відділеннях та дитячій лікарні. Через нестачу ліжок в область доставили та екстрено розклали мобільний госпіталь для хворих на COVID-19, розрахований на 120 місць. Є палата, де будуть знаходитись хворі, є спеціальні модулі. Якби санітарні, де будуть знімати свій одяг, переодягатися лікарі, обслуговуючий персонал, є реанімаційне відділення, класне. Намети утеплені, біля кожного ліжка монітор стану недужого та кисневий концентратор. Щоправда, перших пацієнтів мобільний шпиталь прийматиме тоді, коли на Прикарпатті закінчаться основні та додаткові ліжкомісця. Від сьогодні також тут запровадили жорсткіші карантинні обмеження. Закривають усі розважальні заклади, кав'ярні та ресторани працюватимуть на виніс. Одну партію? Ще. Частина кафе та ресторанів зачинилися, частина таки організували доставку. Утім, навіть вони вимушені працювати в мінус. Сьогодні на роботу вийшла третя частина усього персоналу. Так працюють 4-й місяць поспіль. Ми не знали, що буде наступного дня, ми не знали, що буде наступного тижня. І спочатку був карантин вихідного дня, що нам не можна було працювати. Потім локдаун, насправді це дуже б'є по кишені кожному з нас. Вже 2-й тиждень усі старшокласники навчаються онлайн. Щоправда, попри обмеження червоної карантинної зони, транспорт, магазини та ринки у Франківську працюватимуть за звичним графіком. Ми не виживемо просто. І дуже багато у нас є товару, ми не зможемо його продати так скоро, щоб... Продали і пішли на карантин. Аби буде якось зупинити поширення COVID-19 в області, розгорнули карантинні пости. 5 цілодобових і 11 денних. На них чергуватимуть понад 100 копів, 2 сотні нацгвардійців та 500 медиків. Добрий день. Знаєте, що місто в червоній зоні, всі їздять через блокпости. Старайтесь утриматися від поїздок до Франківська. Бережіть себе. У водіїв та пасажирів перевірятимуть температуру. Якщо виявлять ознаки захворювання ГРВІ, рекомендуватимуть звернутися до лікаря. Ірина Тимчишина, Олександр Макушак, Факти, ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.